Восени може з'явитися новий веб-портал Чернівецької міської ради. На розробку сайту передбачили 500 тисяч гривень, однак, за словами чиновників, проведуть торги, тож сума може змінитися. Веб-портал – це не є дешеве задоволення. Веб-портал такого розширеної структури, де ледь не кожна сторінка є унікальною, не буде коштувати так само, як коштує сайт-візитка. І говорити про те, що ми хочемо нового порталу, але не виділяти на нього кошти, ну, то це самого себе обманювати. Так? Цього року в нас є передбачене фінансування на розробку цього порталу, тому дуже сподіваємося, що все буде йти за графіком і на осінь ми зможемо його вам презентувати. Міській раді запевняють, на засідання найближчого тендерного комітету винесуть документацію та оголосять тендер на розробку веб-порталу.